Пошкоджено будинки та господарчі споруди. Російські війська обстріляли громаду на Миколаївщині. У Миколаєві демонтують та ремонтують дитячі майданчики, пошкоджені обстрілами російських військових. У Миколаєві почали ремонт коледжу музичного мистецтва. Протягом 29 травня російські війська тричі обстріляли Очаківську громаду Миколаївського району. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Війська Російської Федерації 29 травня об 11:01 та 16:01 завдали ударів по місту Очаків Очаківської громади. Внаслідок обстрілу частково зруйновано та пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди та лінію електропередач. Поранених немає. Цього ж дня о 20:13 українські військові зафіксували обстріли російською армією акваторії Очаківської громади. Ніхто не постраждав. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у місті Миколаїв, Первомайському, Баштанському та Вознесенському районах день та ніч минули без обстрілів. Володимир тримає в руках дрон, який днями відправиться на передові позиції українських бійців. Частину грошей на нього назбирали за рахунок аукціонів. Є мавіки треті для розвідки, є мавіки треті для скидів. Ось цей піде для скидів по орках. Тому були розбиті, розтрощені якісь речі, відпрацьовані військові. Вони превращаються в таку корисну річ. Володимир говорить, що ідея робити з цих речей лоти прийшла спонтанно. На одному із заходів хтось з глядачів побачив на сцені військову атрибутику та попросив продати. Відтоді на концерти, виставки або інші заходи волонтери беруть кілька привезених військовими речей. Це дуже цікава річ, важка. Від С-300 на минулому тижні збитою над Херсонщина, навіть з ємністю від ОГА заряду. Важко. Скажіть, а вам не потрібно подарунок джинси? Шматок вистрілів. Бронік, орківська. Хто там? Всеволожськ, Ленінградська 400/1. Туба від теж російської хімії. За ці лоти торгуватимуться 3 червня. Ще кілька екземплярів вже відвезли на місце майбутнього концерту. Чоловік розповідає про найдорожчий лот, який вдалося продати. Це було 20 тисяч гривень, і це була туба від Ескалібуру. Ну, ось так. Зелена штука, велика пустая. Раз на раз не приходиться, говорить Володимир. Частину таких речей залишають в своєму міні-музеї, розповідає керівник громадської організації ДОВ Михайло Фатєєв. Це рація зв'язку, як би, російська. Ну, такої. Аналогів нет, як кажуть. З ворожого в міні-музеї можна побачити парашути від авіабомб, шматок дрона камікадзе, на якому написано «не братися», сухпаї, горілку тощо. Із наших закладів просто ми робимо паузу, так би, і оголошуємо, що зараз от буде аукціон, так би, і всі бажаючі на добровільних основах, так би, роблять свої внески. Все, так би, все добре. Буквально там кілька днів тому ми закрили збір на рюкзаки для 79-ки, там 10 тисяч гривень. І є маленькі збори, там 3-4 тисячі гривень, є великі, там 60 тисяч гривень. І все це робиться в тому числі, не повністю, але в тому числі завдяки усьому з продажів такої там збитої техніки. Окремий стенд – це шеврони на знак подяки від підрозділів Сил оборони. Скільки всього виторгували саме на аукціонах, волонтери не підраховували. Коли приходить заявка від певного підрозділу або окремої людини, то до збору залучаються донати, спонсори тощо. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.
Жителька Заводського району Миколаєва Альона прийшла з донькою Юлією на дитячий майданчик біля сусіднього будинку. Каже, якість того, що ближче до її дому, не задовольняє. Дитячий майданчик повинен бути без скатів. Хочеться гойдалку, щоб до кінця дома довели до ладу, бо там взагалі однієї частини немає, розламана гойдалка. Дітям хочеться нормальну пісочницю. І, як на мою думку, взагалі пісочницю треба було перенести сонце десь хоч би в холодочок, щоб діти могли гратися при тому, як сонце світить. Водночас, говорить, бачила, як проводилися певні роботи на локації. І там настояла пісочниця, вони дерев'яний каркас витягнули. Ну, вона була в такому, в поганому стані, вона вже була розломана, і там піска, як такого, вже більше не було. Вони його витягнули і по скатах обтягнули стрічкою, і все. Ну, діти стрічкою обірвали, нічого там вже не залишилося. За даною адресою, об'єкт був підготовлений до ремонту. Роботи ще попереду, розповів директор балансоутримувача підприємства «Деспілот» Дмитро Смоляр. У многих дворах еще есть такой пережиток прошлого, как копанные скаты. Мы совместно с управляющими компаниями ОСББ стараемся от них избавляться. То есть стараемся проводить эту работу совместно. Поки ж працювали над майданчиком в Корабельному районі. З проханням про його відновлення до департаменту ЖКГ звернувся голова ОСББ. Лет 5 назад вона була зроблена, а вот это сейчас было тут три прильота кассет. Которые разбили площадку, разбили дом, окна. 6 апреля, по-моему, были прилеты. Три, да, 22-го года. На данный момент мы можем на этой площадке убрать пострадавшие элементы, которые были установлены тут самовольно и не подлежат восстановлению. То есть площадка будет соответствовать своему паспорту. Все то, что установлено на площадке нами или до нас, и является тут законным и нужным, главное, для детей, будет восстановлено. Через несприятливые погодные условия працювали над майданчиком 2 дні. Металлические конструкции получили пробоины, они были защищены, заварены, заменены. Были, да, произведена замена деревянных лестничных ступенек. В количестве 2 штук заменено было сиденье на карусели и 2 деревянные конструкции на качелях. И заменена одна доска на пісочницю. Після його відновлення перейшли до наступного. Оскільки з початком повномасштабної війни займалися ліквідацією наслідків російських обстрілів, до основної діяльності перейшли з початком весни 2023 року. За цей час встигли відремонтувати 24 таких об'єкти. Жителька Корабельного району Альона каже, тут їй майданчики подобаються. Тут в Корабельному районі дуже гарні майданчики. В основному безпечні. Тут є кораблі, 2 різних, і там дуже цікаво дітям. Під час повномасштабної війни комунальники зазвичай проводять дрібний ремонт, демонтаж небезпечних конструкцій та роботи з фарбування. Водночас поки капітальні ремонти таких об'єктів не проводяться. Окрім цього, досі існує колізія, яка гальмує процес благоустрою майданчиків, повідомляють в департаменті ЖКГ. Багато років поспіль майданчики будувалися в основному там під вибори і не завжди передавалися тому чи іншому підприємству чи організації для того, щоб з'являвся балансоутримуючий або відповідальна особа. Був початий процес передачі, на жаль, повномасштабне вторгнення цьому завадило до кінця. На сьогодні, згідно обстежень, десь до 50 майданчиків потребують якогось ремонту і тим чи іншим чином були пошкоджені внаслідок збройної агресії країни сусідньої. Станом на травень 2023-го в Миколаєві налічується приблизно 1000 дитячих майданчиків, говорить Володимир Ніколайчук. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. У коледжу 3 корпуси. Найстарший, де зараз відбуваються основні роботи, передали закладу у 1959 році. Тоді це було державне музичне училище, розповідає директор коледжу Анатолій Сирота. Дах 2-го корпусу востаннє латали близько 30 років тому.
У нас дві кріші були серйозно розбиті, текло вот день і ніч, заділили остатками лінолеума, какой-то кришу остатками лінолеума, какие-то листи фанери, какие-то тряпьё, чем только не, оно всё равно текло, всё равно було плохо. Від 24 лютого минулого року заклад роботу не припиняв. Студентів перевели на дистанційне навчання. Зараз попри ремонтні роботи триває підготовка до державного іспиту. Паралельно із чотирма бригадами будівельників до ремонту залучаються і власні сили та ресурси, говорить Анатолій Сирота. Ми проводку поміняємо собственними силами. Тобто наше участь в цьому теж є. У нас є електрик. Це не зовсім складно, поки розгром. Проштробити все, що потрібно, проложити провода. Вологість та різкі перепади температур впливають і на гру студентів, і на стан їх інструментів. Майже всі музичні спеціальності, спеціалізації, вони пов'язані з руками. Руками виконавця. Тому, коли руки холодні, м'язи дуже погано працюють. Вологість – це дуже некорисно для інструментів, акустичних інструментів. І бажано дерево, бачите, як воно реагує на вологість. Тому струнні інструменти, тому фортепіано. Тому навіть духові, там мідь або дерев'яні духові, вони теж реагують на підвищення вологості. Це єдиний учбовий заклад вищий, який готує більше 60% професійних музикантів, які потім викладають в музичних школах, які грають в філармонії, які грають в театрах, які виступають, потім десь їдуть по інших містах. Це саме готує музичний коледж. Йдеться про область. Загалом в закладі замінили 60 вікон, 20 склопакетів. Практично з нуля зібрали понад 100 квадратних метрів каркасу нової покрівлі, яку вкладуть металевим профілем. Вартість першочергових робіт майже 3 мільйони гривень, говорить Володимир Алексєєв. Попереду розширення концертної зали, переоблаштування деяких навчальних класів, де мають розміщуватись 30 музикантів, а зараз приміщення розраховані на 15. В цілому в закладі навчається 180 студентів, розповів Анатолій Сирота. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.